3 котика у нас народилися. Про нещодавнє поповнення у своїй великій сім'ї розповідає маленька Лідія. Своїх домашніх улюбленців тут вважає також членами родини, за якими як слід доглядають та піклуються. У нас вдома є дві собачки, 6 котиків, 1 коза і 13 чи 12 курок. Наймолодші дівчинці в родині Стинич всього 3 роки, найстарший – 17. Окрім 5 дівчат, має подружжя ще й 2 синів. Так все стало. Як казати, що мало, то прийняла. Ну, вже все, вже мало устала, вже досить мені. Довго у декреті пані Олеся не сиділа, вже вийшла на роботу. Каже, з кожним роком витрати на дітей лише зростають. Я ще та першу-другу зміну. Першу йдуть в школу, нас туди та відведуть малу в садочок. Я приходжу з роботи, забираю, ми їсти робимо, їмо, миємося і спати лягаємо так. А другу зміну старші дівчатка допомагають мені. Усі діти живуть дружно, один одному допомагають. Цьому пані Леся дуже тішиться. Переконана, виростуть її доньки та сини добрими та чуйними людьми. Їх, вважаю, у діти вже скільки треба коштів, а прокормити, а все остальне. То треба. А зошити зараз піти, купити їм в школу, щоб нормально діти були. Наскільки складно виховувати та ростити таку кількість дітей, добре розуміє Інга Маковецька. Каже, ця родина заслуговує на велику пошану. Кожна родина в Україні, багатодітна родина, вона по-своєму однакова і по-своєму різна. Єдине, що можна сказати, що в кожній родині панує тепло. Знаєте, це те, до чого ми повинні всі йти. І тому держава повинна, звичайно, допомагати таким сім'ям для того, щоб таких діток було, таких сімей було більше. За словами Інги Маковецької, таким родинам держава приділяє неналежну увагу, адже виплати, які вони отримують, зовсім невисокі. Потрібна підтримка в освітянському напрямку. От мати жаліється про те, що хотілося б діти і вчитися в музичній школі, і хотіли б вчитись малюванню. Дуже важко добиратися. Вони не мають практично ніяких пільг. Путівку для того, щоб відправити дитину десь відпочити, вона каже, ми практично взяти не можемо, як багатодітна сім'я. Тобто є дуже-дуже багато проблем, і їх в кожній області, в кожній родині свої якісь, але єдине те, про що ми вже казали, це збільшувати, звичайно, виплату і при народженні дітей, і потім різні пільги для проїзду, для навчання, тому що це майбутня нація, майбутнє України. Головне, на що сподіваються у таких родинах, на підтримку один одного у будь-якій ситуації. Адже любові та турботи тут завжди злишком.